Напередодні 32-ї чергової сесії Дніпровської міської ради у соцмережі Facebook обговорювали проект рішення стосовно системи ProZorro. Зокрема, активіст Даніс Селін на своїй сторінці написав про намір депутатів відмінити систему у Дніпрі на допорогових закупівлях. Автор проекту, депутат Володимир Панченко, запропонував збільшити поріг закупівель до 200 тисяч гривень замість встановлених 3. Депутати сприйняли даний проект суперечливо. Як тільки ми проголосуємо те, що сьогодні пропонує Панченко, ми більше не побачимо ні один договір і ні одне допомогне соглашення і об'єм робіт. Система ProZorro в будь-якому випадку є, і вона буде працювати. І в будь-якому випадку кожна комунальна підприємство будет выкладывать все свои отчеты, все свои закупки в систему для того, чтобы их можно было в дальнейшем проанализировать. 200 тысяч в законе прописано, никаких проблем. Мы приводим в соответствие с законодательством Украины. У нас есть на поселках, к сожалению, школы, в которых нет центральной канализации. Гуманитарный департамент переигрывал 8 раз в ProZorro тендер, извиняюсь на выражение, за выгребание дерьма из этих ям. Через ProZorro ни одна из компаний, которые занимаются этим почетным бизнесом, идти не хочет, ни у кого нет желания принимать в этих тендерах участие. Я никому не желаю, чтобы ваши родственники оказались в нашей больнице скорой помощи, когда нужно срочно спасти больного, а препарат стоит 35 тысяч, а нам нужно играть тендер. Давайте просто сделаем исключения, которые будут касаться медицинской отрасли, и нам не надо будет снижать общую суму до пороговых закупок. Після дискусії міський голова вніс у порядок денний власний проект рішення, що передбачив аналогічний поріг у 3 тисячі гривень для депутатських коштів. Проект рішення гласить о том, що якщо ми хочемо по-чесному, без корупції і будемо починати з себе, то я предлагаю до порогової закупки 3 тисячі гривень розпространити на депутатські дії. Ми на наступну сесію винесемо рішення для всіх. Либо на 200, либо всі залишаться на 3. 33 за. Рішення прийняли. Відповідно, допорогові закупівлі через ProZorro у розмірі до 3 тисяч гривень не відмінили. Лідер громадської сили Загід Краснов зазначає, поріг закупівель дійсно слід підняти на кілька десятків тисяч, але не до 200. Політик також вкотре наголосив, що депутатські кошти взагалі необхідно відмінити. Гроші повинні осваювати чиновники. Депутати повинні контролювати ці гроші. Вопрос має ставитися не як шантаж. Если вы хотите честно ProZorro, то и депутатские деньги тоже должны идти про ProZorro, через ProZorro. Нет, все деньги должны идти через ProZorro. Ще один резонансний проект, що його підтримали на сесії – заборона продажу алкоголю вночі. Відтепер пиво, алкогольні та слабоалкогольні напої, столові вина будуть недоступні у супермаркетах і магазинах Дніпра з 22-ї вечора до 7-ї ранку. Це має суттєво улучшити ситуацію криміногенну в місті, оскільки більшість преступлень завершаються в результаті алкогольних оп'янєнь. І також це має привести до більш високої культури граждан нашого міста. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.